Ціни зросли, клієнти щезли. За останній рік в Україні відчутно подорожчали продукти. Покупців на ринках та в магазинах поменшало. Продавці засумували за жвавим торгом. Погода дала зростити непоганий врожай. Та чи варто розраховувати, що ціни підуть униз, чи хоча б затримуються на сьогоднішній позначці? Пані Валентина торгує курятиною. Щодня викладає на продаж до 100 кілограмів. Жінка розповідає, черги не вишукуються. Попит впав, а ціни зросли. За рік приблизно на 20%. Була куриця 65, це ще рік тому. Так. А зараз, бачите, 95. А філе скільки було доведено? Філе було десь 135 десь. А зараз 150. Продавці ж Яловичини намагаються втримати ціни. М'якоть 220 гривень, є і 180 м'якоть. Ну, різні ціни. Ребрышки, там передок, допустим, там 140-130. І якщо ціну піднять повище, то люди просто не будуть нічого купляти. На здорожчання свинини нарікають дніпряни. Гривень 300, мабуть. Ні, підождіть. Свиняча шия 300. І 350, буває 400. За даними аналітиків, ціни на м'ясо та м'ясну продукцію за рік піднялись більш ніж на 20%. А продукт-рекордсмен здорожчання – це яйця. За даними Держстату, за рік їхня ціна зросла на 80%. Дніпряни добре пам'ятають найдорожчі яйця за все своє життя. Ми полюбляємо яйця. І коли вони були по 80, нам було зле. Пам'ятаю те літо, коли вони зовсім геть пропали з магазинів. А потім стали появлятися та в таку ціну, що як золочене, як золоте яєчко. Оце да, це я запам'ятала, такий різкий. І потім, коли розповіли, що це зв'язано з новим поколінням курчат, яке повинні вирости, потім подешевшало, але не зовсім. Збільшились цінники і на олію, молоко, борошно, цукор та макаронні вироби. Тішать цього року лише овочі, кажуть продавці. Пані Людмила торгує овочами понад 20 років. Говорить, цього сезону вони дешевші. Ціни в цьому році нижчі, ніж з тим роком. В тому році якось було менший, ну, більший спрос, бо мало було до його поставки. Да. Зараз багатенько є, люди вирощують, поставки є, є овочі, і ціни набагато нижчі, навіть з прошлим роком. Але добра ціна сезонних овочів протримається до холодів. Якщо будуть теплі ночі і жарко, то все буде ще дешево. А хочу ще Дешевле не буде, але буде рівень. Да, тільки похолодає, ціни підуть вверх. Цьогорічна продовольча інфляція складає близько 15-17%, говорить економічний експерт. Ріст цін залежить від сезонності, попиту, експорту та вартості пального та електроенергії, що входить у собівартість товару. Тому спрогнозувати, чи триматимуться ціни на цьому ж рівні, важко. Втім, є одне але. З'явилися прогнози Міністерства фінансів, Національного банку і, по-моєму, Міністерства економіки щодо плануємого зростання мінімальної заробітної платні. Згідно з цих прогнозів, підприємці вже сьогодні почнуть приймати рішення про зростання цін, щоб опережаючими темпами компенсувати собі збільшення витрат на оплату праці, пов'язані з ними податки та збори. Ксенія Семененко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».